Тому, будь ласка, якщо необхідно, звертайтесь за допомогою або через зроблено в Україні офіс, або безпосередньо до Мінекономіки, до департаментів економіки ОВА, до наших центрів, зроблено в Україні в регіонах. Вони мають всю інформацію по всім програмам, які запущені державою, консультують бізнес, допомагають. Користуйтесь, досить багато хороших ініціатив на сьогодні є в державі для допомоги нашому бізнесу. В чаті є запитання, говорять. Озвучте, будь ласка. Ми релокований бізнес із лівобережжя Херсонщини. Це агробізнес, фермерське господарство. Вирощуємо 500 гектарів картоплі. За нами виїхали 22 працівники. Тричі подавали заявку на грант 8 мільйонів для переробки картоплі. Отримали відмову. Ми розуміємо, що є правила, є реєстри. Ми розуміємо, пані Олена, вашу проблематику. Ми знаємо ваше підприємство. Вдячні вам, що ви розвиваєте і ОВК, і всі інші речі на нашій території. Давайте, можливо, за підсумками нашої наради попробуємо відпрацювати механізм врахування позиції. Ось таких релокованих підприємств, якщо ці юридичні особи, а як ми тут почули, це громадські об'єднання, знаходяться на окупованій території. Можливо, по ним які все-таки не під бізнес коригування, підлаштування. Ну, це в даному випадку такий бізнес. Може, в іншій області або у нас є інші види бізнесу релоковані з території. Можливо, якось опрацювати механізм врахування таких людей? Ми готові надати листа, все розписати, ну, прийняти участь у цьому. Ми готові це зробити. Добре, дякую. Пані Олена, я вас дуже попрошу, сформулюйте ваші пропозиції, і я думаю, ми спільно з Мінекономіки пропрацюємо можливі механізми процедури їх врахування в нормативно-правових і законодавчих актах. Переходимо до характеристики грантових програм підтримки бізнесу. Це буде невеличкий опис, який стосується саме тих проєктів, в яких можуть прийняти участь представники бізнесу. Будь ласка, Ірина. Доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої зустрічі. Доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої зустрічі. Дозвольте представити вам підбірку міжнародних проєктів, програм, які анонсуються міжнародними фінансовими інституціями, приватним бізнесом, громадськими організаціями і, сподіваємося, допоможуть вам вирішити проблеми у пошуку фінансового ресурсу на вигідних для вас умовах, а також вирішити проблемні питання, які допоможуть або створити бізнес, або активізувати співпрацю. Вся підбірка проєктів постійно розміщається на сайті Департаменту агропромислового розвитку та економічної політики на сторінці Facebook, поэтому відкриті до спілкування і до актуалізації подальшої роботи. Дякую. Ви можете бачити, що в чаті вже розміщено посилання на «Дія бізнес». Відповідно, як і обіцяла, після завершення нашої зустрічі на електронні адреси всіх учасників нашого буде надіслана презентація. До подальших зустрічей анонсовані вони будуть і на наступному тижні ми також зустрінемось і обговоримо наступні питання, які ви направляєте на платформу діалогів влади та бізнесу. Дякую всім. Дякую всім за участь.